Вітаю вас, шановні глядачі, в грі Вікторія 3. Продовжуємо далі потихеньку. Економічне домінування в розвитку в нас йти. Військове домінування з московитами. Оголосили московити суперником. Да те що. Це за лаштунками їх оголосив суперниками. Ну і московитів, звісно, потихеньку добиваємо. З ними вже, коротше, не так цікаво. Ми вбили їхнє ВВП. Можна сказати, на 0, вбили їхній ранг. Тепер в них поточний престиж 448, вони стануть слабкою державою, і ми зможемо перетворити їх на ляльку. Ну, а далі вже анексувати повністю всю державу і розвалити на частини, там котрі може собі залишити. Я думаю, розвалимо просто на частини. Так, дивіться, наразі у нас проблема в ось цій державі, Велика Британія. З її велетенським ВВП, і щось воно дуже швидко почало в них зростати. Треба якимось чином спробувати їх розхитати. Можна спробувати їх ввести в дефолт. В дефолт в них є масовий призив. Зараз я подумаю, як це зробити. Перша думка у мене була просто якби напасти, але знаєте в чому причина? Я не можу ось так взяти просто і на них напасти, або там приниження зробити. Тому що пише, що в нас якби відносини добрі. І якщо подивитися зараз на дипломатію, у нас відносини ворожі. Я щось не розумію, або не знаю, або у нас перемир'я, як це може бути. Давай спробуємо шматок може відібрати. Ага. Тобто виходить тільки через завоювання землі. 35 ганебності. О, ну це погано. Велика Британія, ось є шматочок у них. Можна спробувати оцей шматок відібрати. Тут якраз є каучукове повище, яке нам знадобиться в майбутньому. Так. Скільки ганебності буде, якщо я нападу на ось цей шматок? 22 ганебності. Угу. Зрозуміло, скільки в нас ганебності наразі? 49 за того, що ми спочатку повернули собі Східну Галичину, потім шматок відірвали у московитів. Це область, яка в них Московщина, собі забрали її. Ну, прийдеться тоді почекати. Як тільки ганебність спаде до якоїсь відмітки, сподіваюсь, до цього ніяких там подій не буде відбуватися, хоча можна буде скористатися якби якимось нападом. Я буду, напевно, моніторити. Якщо британці на когось будуть нападати, я, напевно, все ж таки вступлюсь. А, що вступлюсь? Я ж не зможу дати ці свої завдання по війні. Тобто немає сенсу. Десантний корабель тепер доступний. Ух ти. Дуже добре. Тоді чекаємо, поки ганебність спаде. Давай, напевно, зразу зробимо ось так. Хоча зачекай. У них до нас ставлення ворож, вірно? Суперництва в них немає. Вони хочуть примирення. Та ні. Давай, напевно, щоб у нас... Коротше, коли в нас знизиться кількість впливу на меншу, я тоді їм кину суперництво. Ось так будемо робити. А наразі я хочу подивитися, хто може до мене до митної спілки піти. Ще не бачу бажаючих. А що, Білорусь не в нашій митній спілки? А, і поляки з митної спілки вилетіли тоді, коли за Московію вступилися. Ну самі, що я можу сказати вам? Самі винні. Ставлення вороже. Хоча ми навіть війну не вели. У них там був оборонний пакт, Москва ще навіть відступила і все. У них оборонний пакт ще досі? Серйозно. О, господи. Так, покращення відносин. Давай тоді. Може їх просто завоювати? Ні, відносин у нас приємні. Давай, коротше, почекаємо, не буду якихось поспішних цих робити виводів. Почекаю зараз, поки ганебність спаде, і потім вже будемо діяти. Щось французи нахабніють. Треба їм показати, де їхнє місце. А то диви, у них тут виходить, що якби банкрутство досі, а вони тут нещасну Японію хочуть відібрати в неї. І цей, і порт хочуть, і острів відібрати. До речі, де він, цей острів?
Я подивився, у них там ось ці острови вони хочуть відібрати. Дуже багатецько ресурсів є. Тобто в Японії неймовірно якась кількість ресурсів. Диви, навіть золото є. Золота копальня і золота стара. Я не знаю, в чому різниця одне від одного, але в них є все. І сірка є, диви. І свинцеві копальні, і вугільні копальні. Капець, нічого собі. І ще ось золото є. Ого. Так, слухай. Давай, напевно, ми заберемо тебе до митної спілки. Якраз у нас відносини будуть добрі. А французи, скажемо, щоб вони пішли до дупи. Так, і що? Коли ми приєдналися, збентежена, каже. Ну, я декілька, може, підрозділів підійму. Я не знаю, де буде фронт, по-перше. Давай оцього підіймо. І де там? І оцього підіймо. Я думаю, буде 2 генералів достатньо на всяк випадок. Хотів я ще закон вам показати. Де це? Ага, ось тут у нас фронт з ними. Добре, тоді ще 3-го генерала підіймо. З Сенегалу. Тоді він там їм дав дуже сильно. Навіть не дав просунутися. Я висаджуватись до них не буду. Мені головне, щоб вони ще один в них дефолт був, та і все. Вони вже не можуть нічого зробити. Скільки в них зараз боргу? 26 мільйонів боргу. Це вони ще з дефолту не вийшли. Ну, нехай спробують щось зробити. Нічого вони не зможуть зробити. Так, давай, напевно, одного я відправлю сюди. Пішов у нас невеликий мінус. Я, до речі, розігнав будівництво до 2109 і побачив таку цікаву річ. У мене закон на приватне будівництво, що приватному будівництву 75% віддається, а виходить так, що вони більше 1100 не забирають, і це тільки 52%. Тобто більше вони не можуть будувати, 62 споруди. Ну, нехай як є, так є. Закон. Так, закон, дивіться, який я хотів прийняти. Гарантовані права свободи. Ухвалити наразі у нас 100%. Оу. Де ви торгівельну угоду зараз захотів? Давай. Що це нам дасть? Бюро внутрішніх справ держави зосереджене включно на розгляді скарг громадян, і йому заборонено розслідувати чи заарештовувати їх без належної причини. Тому, якщо їх не засудять, їх не чіпають. Виходить так. Гарантовані права свободи. Тепер диви, що мені тут найцікавіше. Найцікавіше кількість радикалів через зниження життя мінус 25%. Це ось такий буст, те, що мені треба зараз. Кількість прихильників плюс 25%. Нормально. Тобто і розкол, і революція мінус 50%. Це на самому початку, тобто це одно і те ж саме. Все, поїхали. Пише, що радикалізуються військові і дрібна буржуазія. Ну, думаю, вони нічого не встигнуть зробити, як було і в той раз. Так, є. Ганебність досі ще мені заважає, негідна, тому не можу нічого зробити. Спробуємо захистити хоча б японців. Так, тут є, там є. Тобто тут, напевно, я не буду втручатися, що це Австрія. А що там в Австрії? Оу! Австрія! А як так-то? Австрійські фашисти! Вони і так знаходяться на межі. Австрія, і тепер ще й там в них і повстання. Капець просто. Можна, звісно, було б їм би допомогти, але я не хочу. Тому оголошуємо нейтралітет. Так, самі розберуться. Так, повстання у Великої Британії це де? Оу, та тут і не одне повстання. І скільки в них борг, це вони будуть вже підіймати війська? 16 мільйонів. Це однаковий борг. Диви, Велика Британія, в них боргу немає, 0. Нічого собі, вони з боргу вийшли. Треба буде їм зробити штучний борг
І в дефолт їх пустити, як французів. Так, тут ми вже підтримали. Ну, подивимось, як воно буде. Скоріше всього, бійки ніякої не буде. Ну, скоріш всього, а там вже побачимо. Ну що ж, все ж таки бійка розпочалась. Розпочалась бійка, тому ведемо війну. В Африці поки мої виграють. І я бачу, що якби не повністю французи мобілізували весь свій військовий потенціал. Якось в них так дуже замало йде цей по грошима мінус. Ну, зараз ще раз подивлюсь, скільки в них там викуп. 28. Дуже замало йде. Коротше, я таки подумав, якщо вони не всі війська мобілізували, я тут командиром висаджуюсь зараз на Францію і далі йду до столиці Іль-де-Франс, ось сюди, в Париж. Подивимось. І знаєте, що найцікавіше? Московити. Вони розвалюються самі. Дивіться, тут повстання. Так, де там? Повстання народу калмики. Вони повстали проти московитів. Тут вже все, вони самі розвалюються, можна навіть не втручатися. Ну, іноді, щоб повністю їх добити. Те, що ми і займаємось. Тут я не бачу на Японські острови, щоб ніхто не висадився, я щось не розумію. Де їхні війська? Я не бачу військ. Давай, напевно, зараз почекаємо, поки зараз висадження буде. 2 тижні. Хочу подивитися, як може зразу японці сюди підуть. Які в них, до речі, наскільки війська сильні? Політика. Таємна політика. Селянські збори, ви серйозно? О, господи, у них по політиці зовсім не розвинені війська. Висадженню перешкоджає флот. У мене, до речі, флот вже сучасний. Я вам забуваю все показати, тому що дуже багатецько всілякого відбувається. В них підводні човни повинні бути. Так, вон, бачиш, підводні човни в них є. Руйнівники є в них. Спостережники. Драндноути я ще не вивчив, але згодом, я думаю, вивчу. Повинні зараз будуть дуже швиденько їх зім'яти. 100 тисяч, їхніх 58. Чекаємо. Після цього піде висадження на Францію. Все, добивають флот. Зараз подивимося, як буде йти висадження. Поранених 4000, мертвих 1700. А в них набагато більше. 15. Все, добивайте. Добивайте і пішли висаджуватися. Перемога. Є. Що там? Ось, бійка почалась. І що там? $75 тисяч в мене і 98 тисяч в них. Ну, поки я бачу, що ми ведемо перевагу. Ну, в них же цей до оборони. В них до оборони наразі зараз скільки там? Мінус 39%. Тому ми їх повинні зараз будемо прочавити. Можна буде також саме зробити з Великою Британією наразі. Угу. Я хотів спочатку у французів ось тут шматки повідбирати, а потім подумав, а нащо це мені? Бачиш, їх б'ють всюди. І там б'ють, і тут б'ють. Так, давай. Після того, напевно, коли вони висадяться, нехай зразу йдуть туди, до столиці. Чекаємо, поки зараз 75 тисяч, мені цікаво, розіб'ють 98 тисяч чи ні. О, ну це ви повинні бачити. Дивіться, як повстанці народу калмик просто б'ють московитів, диви. Ано. На бійку подивитися. У них навіть супротив нема. На одному фронті і на іншому переможець. Давайте, калмики, валіть їх, валіть. Що ми там ще б'ємося? Так, ми тут б'ємося і я скажу дуже добре б'ємося. Скоріше всього буде перемога. Персія, господи, забуваю про неї. Що тут в Персії трапилось? Ой, персидське критичне повстання. Давай, напевно, я за них піду. Зараз додаткове військо підійму. Так, в мінус піду, але це мій ринок, якби. Його треба втримати.
Давай сюди. Добре. Все, рухайтесь. Так. На Японію так нападу і не було. Мені цікаво, ось тут, коли ми висадяться, японці свої війська будуть якось допомагати мені чи ні? Така якась масова бійка виходить наразі. Щось японці зовсім якось ніякої я не бачу допомоги від них. Де вони хоч війну ведуть? Походить, тільки я війну вийду. Де нема. Немає військ, я тут тільки один. І вони, до речі, почали мобілізування, масове мобілізування, щоб зупинити просування сюди. І, скоріш всього, в них буде другий дефолт. Так, я не зрозумію, ви когось 732 тисячі написано. І де ці 732 тисячі, а? Японці, котрі десь ведуть війну, а? Якщо ви не вступите в мою митну спілку, я не знаю, я вас прийду і захоплю. Так, добре, тут треба в оборону ставати. Що в нас виходить? Тобто, які ми маємо наразі дані? Вони не мобілізують всі свої підрозділи, якщо на них не нападають саме на державу. Тобто в них до цього було, я рахував, витрати, щось там. Ось, на оце треба дивитися, зарплати призваним. Наразі в них кожного тижня йде 2 мільйони, а до цього там йшло щось там 500 тисяч, чи 300 тисяч, чи 200, щось зовсім таке маленьке. А зараз 2 мільйони. І тепер пішла війна на виснаження. Останній раз у них був дефолт, коли в них скільки було? 100 мільйонів, вірно? Вірно. Якщо вони так по 2 мільйони будуть втрачати, 10 тижнів, це 20 мільйонів. 60. Я думаю, в них там не більше 60 мільйонів. Якби боргу можна збирати. Ну, може 80. Може 80. І то не 100%. І коли буде другий дефолт, то що? Французи, що буде потім, коли буде другий дефолт? Мені цікаво. Другого дефолту в них не було, тільки один раз вони цей дефолт робили. Добре. Так, я свого зараз після бійки дочекаюся і ставлю, напевно, в оборону. Хитрі які японці. О, закон, давайте зараз почекаємо, закон прийметься чи ні. Там залишилось декілька днів, щоб я зрозумів, наскільки впаде кількість радикалів. Бачите, кількість радикалів падає, а прихильники зростають. Це при тому, що у мене бюджет зараз на максимум стоїть. Максимально, наскільки це можливо. О, прийняли закон. Ну, це вже зовсім інша справа. Що там, стрибок був таких... Дивись, скільки стрибнуло прихильників. І радикалів зразу вниз пішли. Оце таке. Нормально. Так, гаразд. Більше, напевно, законів я ніяких не можу прийняти. Так, принцип невтручання є. А, воєнізована поліція я колись хотів. Я колись хотів прийняти воєнізована поліція, але, напевно, вже його не прийму. Так, і що в нас тут виходить? Внутрішні справи у мене максимально плюс 5. О, можна соціальний захист зробити. 676 розвиток. 21 тисяча бюрократії у мене. Диви. Споживається установами. Серйозно? Так, тут максимально, все на максимум поки що стоїть. Я хотів би у пенсію за віком зробити. І виборче право жінок хотів би зробити, але його треба чимось підкріпити. Зараз подивлюсь. Є там закликачі? Ага, немає доступних. Ну, треба буде почекати. Нічого. Тобто, закони ми доробимо повноцінно. Так, і я хочу подивитися, коли ми на московитів зможемо нападати. А, ще 3 роки, ще, коротше, багатенько. Можна використовувати все, що в мене ось тут є, і потім вже з цими. Добре, я пішов тоді далі тут розбиратися. Подивлюсь, буде другий дефолт чи ні, мені аж цікаво. В них вже витрати пішли 2 мільйони 200 тисяч у французів. Борг в них там сягнув щось до 50 мільйонів, якщо вірно пам'ятаю.
Майже 50 мільйонів, 48 мільйонів. Ну ось і подивимось, другий дефолт, як вони будуть відігравати. Другого дефолту французи не захотіли. Коротше, вони підписали зразу мирну угоду, а японці так ніде, я їх і не бачив. Зовсім. Так, давай, знаєш, зараз що зробимо. Я хочу подивитися, якщо, коли в мене з'явиться вплив. Ні-ні-ні-ні. Ні? Серйозно? Ви в митну спілку не... Та що ви, я не знаю, що з вами. Ах, ви ж скотиняки. Ганебність мінус 50. А скільки там, чому вони за ганебності не хочуть іти, котра в мене... Бачите, оця ганебність, коли... Мінус 142. Ідеологічна розбіжність. Розмір японської позики. І ганебність мінус 10. Скасувати. А що в них там з позикою? 2 мільйони борг в них. Не погодяться, щоб борг викупити. Добре. Добре. Зараз я стабілізуюся. Ганебність дуже довго падає. Тому не знаю, скільки треба буде чекати, щоб таке ж саме зробити з великобританцями. Якщо буде дуже довго, ну тоді в наступний раз, як кажуть, нічого страшного. Профілактика малярії доступна. Забуваю вам це показати. Дякую. Забуваю вам показати технології. Пам'ятаєте, я там вивчав свободу слова, де було написано, що поширення технологій плюс 25%. Вон, бачите, написано свобода слова плюс 25%. І виходить тепер поширення технологій зі 111, чи скільки там було, не пам'ятаю, ні, там було 150 з копійками щось. Стрибнуло, чи 170, я не пам'ятаю точно в тій серії скільки було. Коротше, зараз 212. І дуже швидко, якби, поширення технології йде, вивчається. Зараз вивчається з поширення технологій. Це не я встановлюю, це рандомно гра встановлює, що якби вивчати. Глибока оборона. Оборона війська плюс 30%, втрата морального духу плюс 5% вивчається. Далі, що там ще? Виробництво, нітрогеніфікс. Господи, це що? Це де? Ага, ось вона. Комбінуючи різні хімічні речовини при високій температурі можна створити спушенець у великих кількостях. Я не знаю, що таке спушенець у великих кількостях. А, це цей. Спушенець, господи. Добрива, це добрива. Коротше, покращені добрива. Ну, нехай вивчається. Все. Чекаємо, поки спаде ганебність. Хочеш, не можеш просто напасти. Я ще подивлюсь, може якимось іншим чином можна на французів все ж таки розвести їх, але з даних, що ми маємо, щоб вони повністю все мобілізували, це треба ось тут висадитися в них, щоб вони почали мобілізацію. В Британській Індії висадитися, щоб вони почали мобілізуватися. А так вони мобілізуватися не будуть. Немає сенсу. Ну, спробувати, звісно, можна, але ні. О, диви, виборче право жінок. Рух. Так, землевласники радикалізуються і православні, а вони в мене вже маргінальні, якщо я вірно пам'ятаю. Ні, православна церква ще ні. Землевласники тільки внизу. Військовий мінус 20 ворожість. Що, може все ж таки спробувати? Дуже швидко приймаємо закон. Добре, нехай він трохи побуде, і потім вже будемо дивитися, приймати його чи ні. Саме зараз, щоб ще більше не було там радикалів або ще когось. Хоча прихильники дуже швидко почали зростати, а кількість радикалів почала знижуватись. Навколо мене купа повстань, і я вже 2 повстання. Опа. Багатосторонні альянси тепер доступні. Так. Коротше, зараз розповім те, що хотів, а потім подивимося, що там можна ще один альянс, якби ще одну державу в альянс додати. Перм. Революція.
Велика Британія, революція. Втягнули мене в революцію португальці. Я вирішив, коротше, нічого їм не допомагати, навіть нехай там б'ються за зобов'язання, якщо я вірно пам'ятаю, вони мене втягнули. Ну, нехай як є, так є. У мене наразі зараз економічне складне становище. При будівництві 209 я не можу вирівняти свій рахунок, і борг у мене потихеньку починає накопичуватися. Далі з Британією. З самого початку я казав, що треба якось розхитати Британію. Тепер трохи плани змінюються. Треба обирати. Або ми розхитуємо Британію і плюємо на Московщину, тобто більше її не чіпаємо. Через ляльки починаємо на них діяти. Якраз так там, поки в них такий фінансовий застій, можна це буде зробити. Або ми все ж таки закінчуємо те, що хотіли. Московщину вже можна зробити лялькою. І потім її анексувати. Тому, дивіться, я напевно обираю те, що ми все ж таки Московщину зробимо лялькою і анексуємо її. На цьому якби все. Не будемо чіпати поки Велику Британію, тому що це буде дуже довго. І ще не зрозуміло, наскільки там в них військ, примирення, а фашисти що? Ну, нехай фашисти виграють, я думаю, це буде краще. Може тут ще в них щось відділиться. Будемо сподіватися, що щось відділиться і щось буде. Так, що там за багатоальянсність? О! Можна ще якусь державу цей в альянс прийняти. Так. А якщо я хочу... Ого, 450 треба. А 2 Сицилії не хочуть. Сибір може піти в альянс. Персія. Афганістан. Коротше, такі всі маленькі держави. О, Японія може піти. Ну, я не знаю, вони так війну і не вели, я не знаю, як вони можуть воювати. Так, добре, я поки нікого не буду приймати. Що там у нас по митній спивиці? Ага. Греччина. Греція чомусь вийшла з митної спілки, а зараз її можна затягти назад. У мене впав ВВП за цього. Ну давайте затягнемо її назад, бачите? Я не знаю, що там трапилось. А, ганебність. Їм не сподобалось, що в мене багато ганебності, якщо вірно пам'ятаю. Так, ганебність мінус 50%, і вони такі вийшли. І ганебність, коли я буду якби робити Московщину лялькою, потім її анексувати, ганебності буде просто купа. І треба буде над цим якби працювати. Скоріш всього, митна спілка розвалиться. Давай, Греція. Повертайся додому, на тобі зобов'язання. ЦД, Макран, ага. Та нехай теж йдуть до митної спілки, я якось не проти. За зобов'язання, правда, але нехай йдуть. Є. Зобов'язання є. Трохи розширимо митну спілку. Фінляндія, диви. А що, вони ж були в мене в митній спілці. Це що, в мене так митна спілка? Трохи розвалилася. Давай Фінляндію теж назад до митної спілки. Де вони там? Угу. Все, є. Триуполітанія. Повернути, а ще й Магрибський ринок. Цікаво як. Дуже цікаво. Тому, дивіться, наразі я спробую зараз якось з економічної кризи видряпатися до того моменту, коли ми будемо робити Московщину лялькою. Потім, напевно, в цій серії зробимо лялькою Московщину. Все одно вони нічого не зроблять. У них є там що? Немає нічого. Перемир'я. Ми зробили її слабкою державою, тепер ми можемо з нею знущатися, робити все, що завгодно. Ну, якраз, зробимо ляльку, і якраз нас вистачить часу, щоб її потім анексувати. Флотилії в них немає, нічого в них немає. Скільки там часу залишилось? 16 місяців. Ну, за 16 місяців, може, я спробую все ж таки витягнути. Ну, якщо не вийде, тоді
будемо... Тоді будемо щось вигадувати. Так, тут прийняли. Фінляндія тільки залишилась. Греція повернулась. І Фінляндія теж в митній спілці. Цікаво, вони зможуть вистояти? Коротше, нехай б'ються. Не буду я втручатися. Тут так бійок по всьому світі капець скільки. Ну що ж, потихеньку я видряпуюсь з економічної кризи. Вже мінус 181 тисяча, не мінус 300. І я вважаю, через деякий час я все ж таки зможу видряпатися. Тепер дивіться, що з Великою Британією. Повстанці перемогли, але в них велетенський борг. І я зараз хочу дещо перевірити. Просто щось мені здається, що в них буде дефолт. Ну, диви, кожну неділю повинно змінюватися. Якщо в них економіка дуже поганенька, то зараз, ось бачите, 143 мільйони. І як тільки закінчиться тиждень, буде більше. Наскільки більше, мені цікаво. Наскільки йде зміна. Ось закінчується тиждень. 143. 145! Мінус 2 мільйони в них зараз йде. Мінус? Серйозно? Ну добре. Це якщо в них також саме, як в мене, 163 мільйони ліміт боргу, то вони якби недовго витягнуть. І тут вже питання, знову ж таки, трохи начавити на них, чи почекати, як буде відбуватися події. Там потихеньку ось Індія почала в них розвалюватися. Тобто вони не можуть владу таку велетенську втримати. Що з ВВП? ВВП пішло доверху. 447 мільйонів. А в нас? Ну, майже 400 мільйонів. Тобто ми вирівнялись зараз по ВВП. Я, напевно, їх дешевими товарами завалив, слухай. Це ж може бути таке. І як же бути в такому році? Добре, я за ними понаглядаю ще. Скільки там у нас залишилось? 4 місяці, і будемо тоді намагатися Московщину зробити лялькою. Може, після того, як зробимо лялькою, спробуємо все ж таки повернутися до Великої Британії. Якщо в неї буде дефолт, вона буде, ну, просто ніяка. Вона розвалиться. Ну, як французи. Французи, вон, ледве тримаються. Оголошення банкрутства, згасання, 4 роки в них залишилось. Ну, ми вже не чіпаємо, в них навіть отам Бразилія шматок відхопила, я навіть не помітив. Добре. Якщо буде дефолт в Великої Британії, я вам покажу 100%. Настав час побавитися з московитами. Тепер можна вже на них нападати, можна навіть створити ляльку, але ми цього робити не будемо. Дуже багато ганебності. 175, а якщо Домініон 117. Все, що вище 100 ганебності, це дуже поганенько. Це якраз можна... Я, знаєте, як зроблю? Я зараз тут збереження зроблю, і якраз буде відповідь на питання тим, хто постійно мені писали там в коментах. Я не знав, що відповісти. Одне і теж відповідаю. Чому там не захопити те? Тому що ця гра не розрахована, це не Хойка, Залізні серця 4, де потрібно якось войовничо щось захоплювати. Гра на це не розрахована, навіть те, що я розвалював московитів, вона на це не розрахована. В неї геймплей зовсім трохи інакший. Так ось, дивіться. Якщо я зараз зроблю московитів лялькою своєю, ну, піду війною, я стану ізгоєм. Тобто зараз у мене негідна, як тільки сотня, це ізгой. І оця негідність, вона дуже повільно якби вбирається з держави. Зараз я хочу вам, щоб ви подивилися, що таке ізгой, і що цього не варто робити, прямо всіх підряд завойовувати, рано чи пізно гра вас зупинить. Так, давай ляльку. На ляльки там більш всього. Вірно? Вірно.
175 ганебності. Підтвердити. Британці не вступляться, тому що вони в кризі. І пішло ДВ. Велика Цін відмовилась від підтримки України дипломатичній грі проти Московщини. І тепер ось давай трохи на пришвидшення, щоб ти подивився. Нідерланди, ембарго. Нідерланди, ембарго ввели. Торгівельну угоду розірвано. Зараз буде повністю весь український ринок потихеньку розвивати. Злучені Штати зробили нас своїм суперником. Ставлення до нас вороже. Ізгой, бачите? 200 навіть виходить. 200. Зараз кількість радикалів зразу туди піде. Богемія почала погіршувати відносини. І так далі. Іспанія ввела ембарго. Австрія ввела ембарго. Це все проти нас. Бразилія ввела ембарго. Італійці суперником нас зробили. І зараз весь світ буде ось так потихеньку ембарго кидати, робити суперником. Тобто на нас будуть накидуватися, як я не знаю що. Розумієте? І мені ось цікаво, немає тієї людини в коментах, котра казала, та що там, Австрія оголосила, суперником нас вороже. Зробив Московщину лялькою та все. Як він це цікаво робив? У нас скільки пройшло часу, і ми тільки ось під кінець партії століття можемо і зробити лялькою, але бачиш, ми стаємо ізгоями і виборче право жінок все ж таки вони зможуть прийняти. Це добре. І диви зразу скільки прихильників полетіло до верху. І радикалів зразу донизу полетіло. Тому, бачите, краще не робити. Наразі, саме зараз ембарго, диви, все ж таки вбивають італійці ембарго. І ринок, диви, весь ринок, котрий ми налагоджували, повністю розвалився. Так би можна було б зараз зробити лялькою або домініумом, а далі просто береш і через деякий час анексуєш цю територію. Все. ВВП впало зразу на 200 мільйонів. Ось так. Ось вам і виходить, що ганебність ось така ось. Ембарго. Зараз всі ембарго закинуть, я ні з ким торгувати не зможу, і в мене ВВП до нуля впаде. Тому тут повністю всіх завойовувати, ось там завоюй того, ось там завоюй того, або там зроби його лялькою. Ага. Зроби його лялькою. Добре, зараз я відкочуюсь назад. Трохи інакшим шляхом підемо. Якраз буде відповідь тим, хто казав, здавай захоплюй там Казань, або ще щось захоплюй, ляльку там роби, і те. Ось вам відповідь, будь ласка, що буде при такому разі. Якщо скажете, там можна ж було триматися, щоб там не до ізгоя було до сотні, таке ж саме було б відношення, ніхто б не захотів би створювати нічого. І проблеми все одно були. Добре. Зараз відкочуюсь назад. Ну що ж, відкотився я назад, і тепер треба зробити вибір. Або ми їх трохи далі дорозвалюємо і дивимося, щоб ганебність при створенні ляльки було трохи менше, або ми на них просто забиваємо велетенський і йдемо в розвиток. Тобто є зараз два шляхи. Якщо ми зараз знову на них нападемо, це я поки, ну, може буде швидкий бій, може вони відступлять і все може бути і таке, вірно? Вірно. Те, що там виборче право жінок прийметься, це я вже знаю 100%. Давай тоді зробимо так. Зараз я подивлюсь захоплення. Найменший шматок. 8,3 ганебності, 9,9 ганебності. Ну, ці держави можна звільнити. 30 ганебності, 30 ганебності. 30. Тобто оці всі по 30 ганебності, тут нічого не зробиш. Цей. Де там? Ага, це все вірно. Скільки тут ганебності? 16. І тут 20. І там маленький шматок 4,7 ганебності виходить. Давай подивимося, треба нам цей шматок чи ні. Це де Байкал виходить. Так, що у них тут є? Вугілля небагато, земель небагато, тобто тут пустеля. А тут
Тут також нічого немає. Добре, ось цей маленький шматок Азербайджан. Можна буде їх потім або відпустити, або ще щось з ними зробити. Ну. Це цукрова цукор. Я не скажу, що якісь такі добрі землі. Максимум тільки Дагестан можна собі забрати. І все. А оцей шматок 33. Ну, оцей шматок більш вигідніший. Якщо так дивитися. Ось цей Брянськ. Галич. Ну, такий не дуже. О, оце Тверщина. Такий добрий шматок. Можна ось Тверщину спробувати забрати. Чому б ні? Або Брянськ. 30 ганебності, скільки це всього буде? 50. Ну, 50 ганебності нехай буде. Потихеньку буде спадати. Зачекай, 50 ганебності. Це наступний раз я, коли з лялькою захочу зробити, не зможеш. Коротше. Давай тоді оцей маленький шматок на 8 ганебності і 5 і є. Далі поїхали додати ціль. Звільнення держави. Що там? Калмикія. Чечня. Дагестан залишились. А що більше? Астрахань, це Калмикія, 4 мільйони ВВП, а тут Дагестан 2,8. Значить, це верхню будемо звільнювати. Хай воно від'єднується. Є, як основну ціль додати. Далі воєнне відшкодування. Угу. Далі. О. Бач, перетворення на ляльку 175 так і залишається. Домініона теж так і залишається. Зміна ладу. Мінус 23 ганебності. Ні, не піде. Ну все. Може відступлять. Це, звісно, не 100%. Давай підіймемо військо. 2 військових підрозділи. Я думаю, цього буде достатньо. Так. Оцей військовий підрозділ. Вірно. Та сюди його поставлю. Це зараз знову будуть мінуси. Та й оцей давай. Все, поки ось так поставлю. Все. Чекаємо. Як вони відреагують? Скоріше всього поступлять. Нічого собі, вони вирішили піти бійкою. Оце таке. Ну добре, до зброї, поїхав. Зараз хочу вам показати Велику Британію. Щоб ви подивилися, який в неї борг. 207 мільйонів в них борг. У мене тепер питання, скільки в них там цей може бути позика. 207 мільйонів. Це при тому, що зараз вони намагаються втримати Австралію, там велетенське повстання. Ось тут десь ще повстання намагаються втримати. Подивимося, що в них з цього вийде. А ось перша бійка пішла. Ну все одно, в них мінуси вже пішли такі серйозні. Так, ну і в нас, звісно, бійка розпочалась. У нас пріоритет, можна сказати, велетенський. Я думаю, вони дуже швиденько здадуться. Навіть часу на них не витрачу. О, диви, вже вон пішли ці захоплювати. Тут без супротиву зовсім. Ну давайте понаглядаємо, подивимось, як буде йти розвиток. Мені просто цікаво. Це ми Азербайджан собі заберемо і від'єднаємо ще шматочок в них виходить. Ось так. Нащо вони почали битися, я не знаю. Як дітлахів. Ось тут розбиваю. Тут вже вон це виходить велика цінь, просто надшвидко захоплює весь шматок. О, повітроплави доступні. Зараз підемо, запустимо повітроплав в Києві. Ось тут теж в них перевага. В них, до речі, досі ще гармати. Диви, які в мене, а в них ще гармати. Ну, що тут сказати? Нічого не від...
Так, а ну давай дивитися. Ось хмарочос виходить, так? Ось хмарочос. Добре. Давай, я зараз піду на хмарочос і повітроплав туди зроблю. О! Престиж плюс 10. Оп. Що, видно той повітроплав чи ні? А що, нема? Я думав, буде видно повітроплав, щоб цей... А чому це вони так радіють? Що таке? Що трапилось? А, ми по престижу перші в світі. А що трапилось? Дефолт, напевно, трапився у Великої Британії. А ну дай вгадаю. Так. Оголошено банкрутство. 210 мільйонів виходить. Там ми 207 дивилися. Капець просто. Ну, тепер їх можна просто розвалювати. Хоча вони можуть і самі розвалитися. У них тут можуть зараз початися повстання. Як вони будуть відбивати Австралію з таким велетенським дебафом, я навіть не знаю. Ну, залишилось тільки по ВВП першим в світі вийти. І буде добре. Все, тепер в них буде згасання. Вони не зможуть швидко розвиватися. Це в них купа дебафів, наступ, радикали, рівень життя, будівництво впаде, відсоткова ставка за кредитом, та престиж, все. Це на них ще раз начавити, щоб ще один був такий дефолт, і їм капець буде. Так, тут ми вже захопили. Ага. Тут теж просування. Ну все, чекаємо, поки вони зроблять своє діло. О! Дивіться, повітроплав все ж таки з'явився. Ось він. В Києві. Тебе? Літає. Хм, гарно виглядає. А це він як? Буде по всій державі, чи тільки ось тут? Не зрозуміло. Ну, 10 престижу він дає наразі. Це добре. Ведемо війну далі. То що, розвалюємо московитів. Навіть супротиву немає. Це цікаво. Нащо вони починали війну? Краще б здалися. Прийдеться потихеньку потім борг віддавати. Ну, то вже таке. Дивіться, у мене тут новини. Дуже гарні новини. У мене почався рух за ухвалення законом багатокультурність. І це просто неймовірно. І дивіться, тут протидія виходить на Срозумота, її можна зараз прибрати, радикалізується дрібна буржуазія православні, то, коротше, таке. Поїхали. Зараз. А ну, давай сюди. Так. Зробити тебе провідником. Оп. Далі йдемо сюди. Оп. І що в нас виходить? І бачиш, вже все, 73%. Розумота тепер зам. Поїхав. Навряд чи ми встигнемо прийняти його в цій серії. В наступній, і що це означає? Це означає, що ці всі радикали, котрі за утискання ось тут у нас в Африці, в цьому, були, вони зникнуть. Це дуже-дуже добре. Дуже-придуже добре. Просунулись вони? Просунулись, далі рухаються. Тут що? Тут все вже майже захопили, залишилось тільки. А тут теж просувається, нічого вони не можуть зробити. Ну, хоча б я вже знаю, як воно відбувається. О, ну хочу ось тут подивитись. Луганщина. Фейерверки. В Криму теж тут розбудувалося серйозно. Ого, Херсонщина, диви як. Добре. Чекаємо, поки вони капітулюють. І будемо підводити підсумки, що ми зробили за цю серію. За цю серію ми просто неймовірну кількість чого зробили. Навіть те, що я казав, треба робити вибір між Британією або Московією. І навіть британці посипалися. Дефолтних. Капець просто. Ну що ж, можна надіслати зараз мирну угоду на наших, як кажуть, пропозиціях, щоб вони Азербайджан, Калмикію, і оце все зробили. Якщо вони погоджуються, то війна закінчується.
І я, до речі, надіслав в Японію цей, щоб вони приєдналися до моєї митної спілки. Подивимось, відреагують вони чи ні. Бо написано, зобов'язання повинні будуть запропонувати. Чекаємо. Що вони погодяться, ні? Погодились. На всіх умовах погодились. Погодились, кажуть, бери все, що хочеш, тільки не чіпай. Тільки не чіпай. Добре. Як скажете. До речі, багатокультурність вже пішло на вивчення. Просування пройшло. Далі буде голосування. Ну що, прийняли, ні? Давайте, приймайте. Може ще раз надіслати? Чи я ж надіслав вже? Я просто думаю за те, що ми все ж таки... Все, прийняли. Прийняли. Тепер вони в митній спілці, ось тут все. Тобто те, що ми з ними билися... Те, що, ну, ми за них билися, хоч якось вони війшли до нашої митної спілки. Так, тут не хочу, це хто? Прусія, та нехай там хоч розваляться. Прусія, вони хоч в мене в митній спілці, ну вони можуть за себе постояти. Що ж, Британії дефолт влаштував, ну як влаштував, вони самі собі дефолт зробили, ми хотіли це зробити самостійно, вони самі собі дефолт зробили, виконали завдання. Московію трохи розвалили, а Азербайджан... Тепер під нашим керуванням треба буде його налаштовувати. Калмикія з'явилася. Скільки в неї, до речі, до ВВП? 1,8 ВВП. Нормально. І що в нас московитів виходить? 15 мільйонів ВВП. Зовсім. Ну, як африканську державу їх зробимо, і буде нормально. В війну те, що вели з Японією, можна сказати... Виправдалось, вони війшли до нашої митної спілки, це добре. Наразі зараз стрибає дуже сильно ВВП. Тобто ми за перше місце б'ємося з Великою Британією. О, все, пішло на голосування. Ну, в наступній серії дивимось, багатокультурність приймуть чи ні. Це вже буде дуже добре. Я задоволений. Там дефолт зробили, з Московщиною побилися, французами, це ж нормально все вийшло. Нормально. Мені подобається. Треба буде тільки в перші місця повиходити, і буде все добре. Багатокультурність прийняти, і нормально буде все йти. Що ж, якщо тобі сподобалось, став вподобайку. Якщо хочеш подивитися продовження, ну, підписуйся на канал. І дивись в прибутки. Ми вилізли з діри. Мінус 19 тисяч.